Та ти що? Оце результат. Вау! І що ж це за засіб, який так чистить монети? Друзі, дивимось! І так, друзі, сьогодні у нас для експерименту я приготував ось таких 6 монет. Я спеціально приготував такі у граті, скажімо так, монети, і подивимось, як наш чудодійний засіб з ними впорається. 5 копійок. 5 копійок у нас така, друзі, коричневий, бачите, наліт віковий. Ось такий 2 копійки 1898 року. Також, ну, якщо подивитися уважно, вона не дуже вбита, але повністю чорна. Зараз приблизив на максимум, хоча кратерочки також є. Потім 20 копійок до реформи 42-го року повністю чорна. Трошечки, бачите, проривається її білий колір. Одна срібна монета, полтинник 25-го року. Зараз також буде цікаво на нього подивитися, навпіл його розділимо. Друга сторона, це я вже експериментував, тому хочу, щоб подивилися ви наглядно, бачите. Так, приготував ось такі 2 гривні. Вона хранилася не в клейсері, не в холдері, бачите, в неї є плями, грязь. Я думаю, що ми ось цю сторону так навпів також розділимо і подивимось, що ми з нею зможемо зробити. І ще ось така одна стара 3 копійки 24-го року, повністю чорна. Так що, приступаємо. І так, друзі, я, бачите, розділив наші монети навпіл. Ось так, малярним скотчем. Приготував вушні палички. Обов'язково на протязі 30 секунд наш засіб треба збовтнути. Тому це обов'язково. І так, я вже збовтнув достатньо. Тепер я відкриваю наше чудодійне зілля. Ось таким чином трошки отак от я видавлю. Не знаю, скільки тут грамів. Зараз подивимось. І робимо наступним чином. Ми ось цією паличкою наносимо ось такий слой. Нам буде потрібно залишити наші монети на десь хвилинку, дві хвилинки, а потім я ще пройдусь паличкою почищу. Ось таким слоєм буде достатньо. Ну, я не жалкую. Бачите, ну, щоб не було видно монети. Нашу 2-гривенну монету, за неї я переживаю більш за все, бо ця монета, мені потрібно подивитися, як вона з'їсть всю цю, все, що мені заважає. Весь цей наліт, грязь. Так, друзі, ось так. Цілком достатньо, залишаємо на хвилину. В мене залишився ще засіб, і є ось такі какаліки, старовинні-пристаровинні. Я просто так нанесу зараз і на них. І так, друзі, хвилина у нас минула. Зараз я роблю ось такі речі. Я зараз трошечки ще пройдусь паличкою по цій монеті. Ось таким чином я трошки її почищу. Бачите, вже я бачу на сріблі. Відбувається чищення. Бачу трошки результат. Паличка в мене становиться ось такою грязною, брудною. Ну, я думаю, вже досить, але я хочу ось в цих місцях гарно, щоб увесь бруд вийшов. І потім цю монету я, ну, потрібна така м'яка якась ганчірка, щоб її просто протерти. Також можна водою трошки змити. Так,
зараз з вами подивимось, що у нас вийшло. Ну, я вже бачу, що вона чиста. Зараз отут по шву, щоб у нас була якісна відділення. Ну, бачите, яка у нас паличка. Так, протираємо. Беремо салфетку і я просто ось таким чином її протираю. Зараз я не експериментую ні з якими ганчірками, я просто ось при вас роблю експеримент. Ну, звичайно, якщо я зараз я трошки приближу. Бачите, якщо я цю монету ще промию, я думаю, що буде ще цікавіше. Так, не буду зараз розпаковувати другу частину. Зараз я її відкладаю, і ми до неї повернемось, коли я всі ці скотчі відліплю. Так, переходимо до другої нашої монети. Дивимось, давайте ось цю зараз з вами. Також я її ось так протираю просто. Тут я не дуже бачу, ні, це стало трошки грязніше, не такий сразу ефект, як на срібній, але, ні, світліше однозначно. Я наголошую, що зараз я витримав, ну, поки я там брав ці палички і так далі, десь, наверное, 2 хвилини я витримав. Тому якщо вас результат не задовільнить, бачите, так, то можна нанести ще, спробувати ще зробити її трошки світліше. А може і не трошки. Це все залежить від того, якого результату ви хочете досягнути. Але все одно, я бачу, що монета зараз, я бачу, що я її зараз принаймні бачу. Тобто вона стала такою світлою всередині. Зараз я ще сухою частиною протер. Якщо вам лінь дивитися, можете промотати на кінець цього ролику. Я думаю, що я трошки ще капну, бо мене зараз все влаштовує. Зараз би я зняв, подивився, але я думаю, що ось ще б трошечки я б її пойорзав. Так. Ось так ми з вами зробимо. Я прямо звідси ще ось так наношу маленьку крапельку і просто її пововтузю ось так. Тут теж зроблю трошки отак. Просто ще раз пройдуся. Ну, паличка однозначно стає брудна. Зараз ми з вами сухою. Ось так проходимо. Ну, друзі, стало замітно світліше. А ось наскільки вона почистилася, ми з вами подивимось вже. Ось так, буквально при вас. Я не давав їй там довго відпочивати. Зараз ми ось таким чином її протираємо. І бачимо з вами зовсім іншу монету, але іншу сторону я покажу наприкінці даного відео. Так, перегортаю і йдемо до наступної монети. Ой, тут зразу я бачу, подивіться, що це у нас, 5 копійок. Ця прямо стала світліша моментально. Ну, звичайно, вона на, скільки у нас виходить, на 50 років молодша за попередню. Я, друзі, спеціально не перериваю відео, знаєте, бо хочу, щоб ви побачили, ну, скільки по часу я тру, скільки вона там пролежала, це вже я там такий технічний момент, хотів хвилинку, пролежала 2, поки я підготовував це відео. Так, ось така у нас
Я навіть її не буду стільки терти. Ой, вона ще блискуча стала. Дивіться, яка краса. Воу. Воу-воу-воу. Засіб дійсно чудодійний, друзі. Його можна придбати в нашому телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь. Ну, я думаю, що ви бачите. Тут от куточок я так не прочистив гарно. Але ось така краса. Так, це у нас була третя монета. Я вже, мені аж не терпиться подивитись, що буде з нашою двогривенною монетою. З цією монетою, розумієте, тут у нас в складі цього засобу є самий-самий-самий м'який абразив. Тому я не буду її довго терти, бо саме розумієте, хто такі нумізмати, які колекціонують українську монету. Це люди прискіпливі. Отак я її пройдусь. І зараз ще одною паличкою. Обов'язково промити треба з милом її. Це, я думаю, після цього експерименту. Бо бачите, внутрі цих літер, я бачу трошки я, ну, цієї пасти, ну, не то, що забилася. О, дивіться, який зразу стає у нас цікавий цей пруфівський фон. Бачите, ось це глянцева сторона цієї монети. Так, друзі, ось таким чином я зараз її протру, і ми з вами ось так її близько роздивимось. Бачите, друзі, я вам показував, як, наскільки вона була засрана, скажімо так, запачкана. Ну, водою обов'язково, бо я в літери трошки повідала з цієї пасти. Так. Так, краса. Зараз розкроємо. Все, всі розкриємо і подивимось. Так, друзі, що у нас далі? У нас ще дві монети. У нас ще дві монети. Ось таким чином ще 3 копійки. Подивимось, що з ними у нас. Не так стає відразу блискуче, як з 5 копійками радянськими. Зараз подивимось. До речі, ось така патина мені подобається. Вона така чорна, сплошна, не з'їдена. Ну, зараз подивимось, наскільки. Так, я би трошки змочив, бо якось ну, реально трошки суховато. Це я кажу, я перше це роблю. Експериментую, бо я повинен перед тим, як пропонувати своїм підписникам будь-який товар, я повинен його протестити. Ось таким чином ще я змочив. І не така, бачите, не така в мене паличка стає грязнюча. Ну, зараз подивимось, наскільки воно її з'їсть. Наскільки воно її зчистить. Ну, давайте так, для чистоти експерименту я також не буду цю монету, ну, довго єлозити. Я бачу, що вона стає чистіша. Я зараз для чистоти просто її витру. Так, подай мені салфетку. Угу. Я просто її протру. Якщо вона не витирається, може вона і чиста, розумієте? Може вона і не треба, щоб з'їдала ось цю шикардосну її сторічну патину. Так. І у нас залишається ще ось ця монетка. 20 копійок. Чорна. Вона вже присохла, друзі. Бачите, це вже скільки я... скільки ось йде наш ролик, бачу. 10 хвилин. Може, я його скорочу. Ви побачите не весь. Я якісь там моменти виріжу. Паличка в нас стає грязнючою. Ну, монета однозначно стає світлішою. А ось наскільки така стара монета. Паличка дуже грязна. Ось бачите, тут протираю, зразу здає. Так вона повністю висвітлюється. Дивіться. Ось в тому місці, де я тру, монета стає просто біла. Зараз я ще, може, приближу, якщо... Ні, це на всю.
Зараз ось так нижче, може, зроблю. Так, а ну дивіться, що у нас виходить. У нас... Зараз я трошечки ще, мабуть, капну, бо воно якось сухенько. Ось так. Бо мені подобається оце, як воно на наших очах стає з такої жахливої монети. Красотища необыкновенна. Так. По цьому кантику пройдемо також. Так, друзі, ну що я хочу сказати? Мені дуже сподобався результат. Я його поки що не бачу, але вже якось, бачите, результат з цією монетою радянською, з цією 5 копійками. Тут прямо дуже. І ось мені дуже подобається, як виглядає вже українська монета. Ну, срібна мовчу. Срібна, мені здається, будь-якими засобами. Срібло чиститься. А ось ці моменти зараз ми з вами... Тут повинна якась музика бути. Давайте я вам спою, якщо... Накласти треба тут. Так, ну коротше, витирається вся. Чим більше я тру, тим більше вона витирається. Тому я думаю, що з 20 копійками... Бачите, я зараз з сухою стороною, вона вже не чорна. Тому тут можна ще поворскатися, я її доведу до ідеалу. Ну, окей. Стоп, підіймаю. Ось так. І зараз я також її протру. І подивимось з вами, що у нас виходить. Ну, то, що вона стала світліша, це однозначно. Бачите, так? Що у нас вийшло з цією монетою. Так, друзі, ну, саме цікаве, зараз ми з вами подивимось. А, у нас же ще, давайте я поставлю, опять же, тут трошки на паузу. І в мене ще какаліки. Бачите? Зараз какаліки також просто в ускореному форматі я протру. Короче, стільки я зараз от протираю, стільки воно і витирається. Друзі, ну що я хочу сказати, значить, у нас були повністю чорні, все висвітлилось, руки брудні, не звертайте уваги. Ідемо далі, зараз я ці дві монети ось так вологою трошечки збризну. Так, що у нас тут? Тут була у нас ось така копієчка 1861 року чорна, залишилась чорна, не дуже, ну я вам показував, це буквально було 2 хвилини протримав, але ось так воно її. Так, друзі, нас на хвилинку перервали покупці. Наші клієнти. Так, роблю все це в прямому ефірі, не відриваючись від процесу роботи. Так, друзі, дивіться, ця копійка трошки стала світліша, але нікого патина так і залишилася. Ну, бачите, то є... Саме її поле, трошки ось ці какаліки ми висвітлили, але це чисто відходячи від експерименту основного. А тут у нас, друзі, юху! Так, що ми робимо? По-перше, 20 копійок. Друзі, ну ось така це. Ну тоді ж у нас, ну явно ж, білісимо. Зараз трошки їх також вологою поправлю. О, бачите? Як у дитини на жопці загар. Клас? Ну я вважаю, що це бомба. Бомба-ракета. Я навіть її залишу на витрині у нас в лавці. Як... Зразок того, як наш чудодійний засіб чистить. Так,
Ось це у нас 20 копійок. Давайте далі. Давайте нашу 2-гривенну монету. Ось ця частина і ця частина. Це просто дві різні речі. Ви бачите, так? Круто. Ну, відмила круто. Це навіть я, ну, водою її просто протер. Тобто я, як вам і казав, бачите, модрина польська, внутрі трошечки ще нашого розчину. Але ось сам цей бутон, бачите, і зеркальне поле, ну, небо і земля. Ось тут грязна, брудна, а ось тут вже очищена. І це я вам показав, що це все за декілька хвилин. Тобто я багато часу цьому не приділяв. Ну, я думаю, що покажу троєчку. Може, хтось думає, як і я, що навіть ця половинка мені подобалась більше, тому... Ну, я бачу, що стало чище. Стало чище, але просвітлився трошки метал, і мені в натурі ця, кажеться, більш акуратніше, скажімо так. Але ми спробували. Йдемо з вами далі. Давайте царська монета. Ця монета дійсно висвітлилась. Бачите, якою вона була, бачите, якою вона була, і бачите, якою вона стала. Ну що, друзі, так. Наші 50 копійок 24-го року. Так, срібло можна почистити багатьма засобами, я пробував, все виходить, але ось такий результат за декілька хвилин, це просто супер. Цю сторону я вже чистив. Також недовго, бачите, тут навіть до штемпеля дотер десь. Коротше, можна приводити монети до ладу. Круто, круто. Так, ну я вважаю, що ось ця просто короночка. Так, що скажете, пишіть в коментарях. Бачите, ось ця монета, я думаю, що 10 із 10, чистить дуже шикарно. Бачите, тут декілька плям і теж стало світлими. А було, ну ось яке поле брудне, ось така краса. Друзі, вставляю маленьку ремарочку. Я зовсім забув про монети України, і тому зараз взяв просто першу попавшуюся, 50 копійок, рік в неї 2006, ось такий стан був, ну я думаю, це повірите мені на слово. І цю монету я не залишав відкисати, тобто я просто наніс і просто її протер паличкою, а потім салфеткою. Друзі, ось такий результат. Ось така картина з 50 копійками. Ну що, друзі, ось такий результат. Я чекаю ваших коментарів, яка монета вам сподобалась більш за все, який результат, на якій монеті. Придбати цей засіб можна в нашому телеграм-каналі, його ціна дуже низька. Переходьте в наш телеграм і пишіть, що вам потрібен засіб для чистки монет. Зробив спеціально, щоб був образець, як це все виглядає. З вами був YouTube-канал Лавка Задоволень, я Олександр Маник. Друзі, слава Україні, побачимось!